Всім привіт! Вас вітає Українська прем'єр-ліга. У нас 15-й тур. Сьогодні у нас зустрічаються футбольний клуб Минань та ПОВОС Ковалівка. Загальні параметри матчу на ваших екранах. Як ви бачите, ніяких змін не відбулося. Кубок України все-таки пройшов. Минає вийшов фінал. От, про це ми ще сьогодні поговоримо. А тим часом ми будемо розпочинати цей поєдинок. Вісімнадцята Закарпатська область, стадіон Минай Арена, одноіменного містечка Минай. Сьогодні місцевий клуб буде грати в синій формі, темно-синій основна, а ПОВОС зіграє в білій. Стартовий склад футбольного клубу Минай на ваших екранах, тактика зі змінами. Головний тренер команди Назарій Катрій. ПОВОС Ковалівка, також тактика зі змінами. У них головний тренер команди Назар Коваленко. І що ж, розпочинається цей поєдинок. Третя гра в сезоні між цими командами. Раніше ці команди зустрічалися вже в рамках чемпіонату, це був перший тур, і в рамках Кубка України. Рібері зараз по флангу, тут намагається піти, тут Тимчик його зупиняє. Досить змінилися команди до цього поєдинку. Раніше ми зустрічалися з однаковими гравцями, до того ніяких переходів не було. Перший поєдинок відбувся в рамках чемпіонату України. Тоді Минай виграв у Ковалівці, перемігши футбольний клуб ПОВОС з рахунком 1-2. Було тяжке протистояння, але все-таки Минай переміг. Баян Швед віддає пас на Боні. Боні удар по воротам, і тут Канібулець відтягує цей м'яч. Дивимося ще раз повтор. Шепренко проривався тут на штрафну. Я думав, буде бити, але бачите, віддав пас, і Боні один дотиком пробив по воротам. Але Канібулець відміна зіграв. А ось Боні ще один удар, Канібулець витягує цей м'яч. Небезпечно знову така атака була. І дивом Канібоцький витягнув цей м'яч. Хмілевський. Втрата, і тут порушення правил. Вільямс порушує його, і поняшко, здається, мені хотів відразу розіграти цей м'яч, але не вдалося. Маємба віддає вперед на Балотелі. Балотелі на Рібері, удар поворотом 1-0. Франк Рібері забиває цей м'яч і відкриває рахунок. Давно, до речі, Франк Рібері не забивав голи в чемпіонаті. Досить хорошим ударом він пробив таким стрімким. До речі, як і він міг з дальньої дистанції забивати ці голи. Дивимося ще раз повтор. Ось Болотелі віддав пас на Рібері, і Рібері відмінно пробив поворотом. І
забив гол. Один нуль минає попереду. Як бачите, в таких протистояннях очних минає дещо буває сильніше грає. Два поспіх поєдинки Минай виграв, як і в чемпіонаті, так і в кубку. В кубку, до речі, не сказав, Минай обіграв когось в тяжкому поєдинку з рахунком 1-0. Тоді також якраз Франк Рібері забив єдиний м'яч і більше ніяких голів не було. Панівець буде вибивати цей м'яч. Це другий гол Франка Рібері в рамках чемпіонату України за Минай. Останній гол він давно забивав і дві гольові передачі на його рахунку. Не часто забиває Франк, на жаль. От. Тому чимось таким результатом, який себе не показує. Ну, але як для півзахисника, в принципі, непогана статистика. От. А ось Чигиринський, дивіться, він тут хотів пас віддати, вийшов вперед, як бачите. Ну, в тактичному плані Чигиринський завжди грає попереду. Скільки я вже знаю, Петрі завжди його висовував вперед. От. Тому... Ось у нас порушення правил. Схоже, у нас Франк Рібері за небезпечну атаку на гравця Тимчика добуває жовту карту. Тому поєдинку. Пеняшко. Марін Швед. Пас на Боні. Франк Рібері виходить вперед. Сергій Рибалка. Пас на Шепаренка. Боні. Боні виходить. Удар по воротам. І 1-1 зрівнює рахунок. Вільфред Боні. Ось такий прекрасний гол у відповідь забиває Ігорець, зрівнявши рахунок цього матчу. Несподівано, несподівано. Бачите, як я говорив, після трансферного вікна колись підсилився і набагато краще команда під керівництвом Ковенка стала грати. Якщо ви дивитесь поєдинки Колоса, то повинні було замітити, що Колос сильніше став грати, на відміну від початку сезону. Один-один. Сьомий гол в чемпіонаті забиває Вільфред Боні і зрівнюється з Шахабом Закиді. Може навіть і вийде, точніше він зараз в живій таблиці у гонці бомбардирів входить на перше місце. От у нього 7 голів і 2 передачі. Хороша статистика як для нападаючого української ліги. У нас Марін Швед отримує жовту картку за порушення правил. Грубо зіграв він проти Михайла Коковця. Як бачите, отримав гірчичник. Халк. Хотів віддати пас на Болотелі. Тут Мілевський підіграв. Дивіться, яка передача на Болотелі. Болотелі, як він тидяв, тут Мартин Шкотел. Вибиває цей м'яч. Копавець, подача на Рібері. Рібері міг тут забивати цей м'яч, але не вдалося йому, на жаль. Хороший був, хороша була подача, хороший удар був, але не вийшло. Халк. Віддав пас на Мілевського. Мілевський дістав цей м'яч, хоча міг його втратити.
Тут жорстко зіграв і в захисник Колоса в підкаті. Він була, дивіться, також грає жорстко, продовжується гра. Арбітер не бачив там. Рушняв ще одна передача на Боні, Боні сам на сам, але схоже. Тут був офсайд. Дивимося ще раз. Так. В принципі, вірне рішення арбітра матчу. Забіг офсайд Боні цього разу. Ну, схожа атака, от такий стиль Колоса, можна сказати. Переважно на такі згоді вони забивали. От, і забивають. Ось тут Поповець не зумів вправити шведом. Швед набирає швидкість. Чигиринський в захисті добре грає. Шапаренко. І схоже у нас знову тут офсайд. Арбітер побачив, дивимо ще раз. Ось так, Шапаренко був в сайді. Тридцять шоста хвилина матчу. Минає минулий поєдинок грав з Київським Динамо в рамках Кубка України, півфінал. Ну, здавали на виїзді киян. Тоді Минай переміг більш в такому кадровому протистоянні, адже Сергій Мирошниченко вирішив дати пограти іншим гравцям, але, як бачите, помилився він цим. І завдяки цьому кияни вилетіли з Кубка України. Тому Минай буде грати в фіналі. От, дещо блискавичне таке. А ось знову передача на Боні. Боні удар по воротам 1-2. 41-ша хвилина матчу. І дубль. Дубль у Боні. І Боні забиває 8-й гол у нас в чемпіонаті. В принципі, дуже красивий гол. Спокійно пробив Боні. Ось дивимося ще раз. Мілевський втратив м'яч тут. Цю, потім Рибалка віддав, здається, мені на його півзахисника. Ну, я точно не бачу, хто там був за півзахисник, хто й давав мені опас. І таким чином Боні забиває гол. Здається, мені це Вільямс йому віддавав передачу. Так, це Вільямс був. Віддав хорошу передачу на Боні, і Боні красиво так вложить м'яч в лівий кут воріт Минає. Один-два, Колос попереду. Як бачите, фатальна помилка, от, мені здається, на мою думку, точніше, Катрія, те, що він продав Антона Шиндера, от, і також Андрія Поповича. Це два гравці, які, можна сказати, завдяки яким команда йшла на верхніх позиціях. Адже Попович дуже мало пропускав, дуже багато у нього сухих матчів було. От, також я Антон Шиндер, який був одним із кращих бомбардирів чемпіонату, от, покинув клуб. Не розумію, для чого це було. Можливо, те, що він, Катрі, думав, що Ібрагімович перейде в клуб. Але, як бачите, Ібрагімович не перейшов. Минай. Ось ще одна передача. Ну, бачите, центр взагалі пропускає. Ще один удар по воротам. І Боні хітрейк 1-3. Колос забиває ще один гол. Просто я не знаю, Боні сьогодні піймав кураж, на мою думку. Ось дивимося ще раз, тут і Вільям знову віддав пас на Боні. І Боні спокійно, можна сказати, ну, майже в кут воріт Канібовоцького кладе цей м'яч. І що ж, у нас перерва, поки ми дивимося статистику матчу, і одразу переходимо до другого тайму. 1-3.
Отже, повертаємося ми до поєдинку Мена і Колос, центральний матч туру, можна сказати. От, як бачите, Колос вирішив ще в першому таймі виграти цей поєдинок. А ось ще одна передача на Шапаренко. Шапаренко сам на сам виходить, але цього разу Канібоцький справляється з цим м'ячем. Одразу він його виносить вперед. Ну, потрібно Минаю зараз швидко зрівнювати рахунок, адже, ну, я думаю, це неприпустимо буде для Катерія програвати. От, Минаю все частіше став гірше грати, порівняно з останніми поєдинками. У нас Матеос виходить на поле замість Виняшка. Вирішив все-таки підсилити нападаючу лінію Минаю. Ну, ще одна передача на Боні. Боні зараз виходить вперед. Боні пас на Шепаренка. Шепаренко міг тут пробувати, але Чигиринський зупинив його. Ну, навіть і Чигиринський з Маскерано, який частенько грав в захисті в матчах за участю чемпіонату, то вони не давали командам будь-яким в першому етапі взагалі доходити до захисту. І дуже рідко мене пропускав м'яч. От, при воротах. І навіть, здається, мені це їхній антирекорд в цьому сезоні, але більше трьох, мені здається, вони не пропускали. А коли сьогодні робить таку сенсацію. Я думаю, Коваленко зробив висновки попереднім матчам і, скоріше всього, краще підготувався до цього матчу, як бачите. Така більш не збалансована тактика. Ось подача на ворота тут знову. Боротьба. Болотелі виграє цей другий поверх. І пас на Рібері. Рібері знову розпочинає цю атаку. Просить м'яч тут Халк, але не встиг Рібері віддати. Йому і знову атака по різку команди. Ой-ой, тут ну, за кожен клаптик землі, можна сказати, борються гравці обох команд. Матеос, пас на Халка, Халк виходить вперед. Ні, не встигає Халк. Наступні поєдинки команди проведуть. Ось зіграє з київським Динамо. Скоріше за все, у себе вдома. У нас заміна в матчі, замість Маріо Болотелі виходить Хосе Родрігес. Минай зіграє з Донецьким Шахтарем на виїзді. Коли тепер цікаве протистояння Минає. Я думаю, що всі команди вирішили з Минаєм, скажімо так, звести рахунки за перший етап. Вільямс подача на ворота, тут невдало, Куповець виносить цей м'яч. Халк, Рібері. Рібері пас на Хесе. Хесе як виходить вперед, набирає він швидкість. Хесе може подавати туди, але Тимчик встиг за ним. Більший м'яч не готовий. У нас, схоже, ще одна заміна буде в цьому матчі. Замість Миколюка виходить Олексій Ковтун. Ну, це швидше таки на захист, я думаю. І замість Маріна Шведа виходить Лафіта. Це заміна у Колоса. До речі, минулий поєдинок Лафіта був так по Москва. Ще один котовий. Нам Сергій Рибалка виходить Кирило Петрова. У нас гол. Скорочує відставання Халк у нас. І, схоже, забирає м'яч відразу до центра поля, аби продовжити цей матч і зрівняти рахунок, я думаю. Адже все-таки мене не здається просто так. Ні, я не думаю, що вони просто так віддадуть цю перемогу. Дивимося ще раз. Копавець зробив хорошу подачу на Халка. Халк просто опинився сам і забив цей хороший гол. Два-три минає скорочує відставання. Матч не завершується. У нас 75-та хвилина матчу.
Я думаю, що цього, мені здається, ще матч не закінчиться. Ще все можливо. Ось подача на ворота, Бонні б'є і тут рядом зі штангою. Був м'яч, ще б чуть-чуть. Ще б чуть-чуть. Ще одна заміна у Колоса, замість Дмитро Шапаренка виходить Денис Олійник. Все-таки вирішив Коваленко тримати цей темп, аби Колос не пропустив третій гол, я думаю, адже я думаю, що Коваленко хоче поставити крапку в матчі, забивши четвертий гол. Подивимося, що зробить Минай в цьому разу. Олійник, ай-яй, трошки поспішив, він пустив м'яч і, схоже, м'яч буде знову відворіти. Минає. У нас 3-7 по ударам, як бачите. І переграє Колос, в принципі, по статистиці. От. Сьогодні вони себе краще показали в цьому поєдинку, в цій очній зустрічі з цими командами. І такий, можна сказати, реванш беруть. Але ще одна подача на Хесе Родрігеса, але не забуває Хесе, ну йому тут, я думаю, досить важко було забити. От. Але задум був хороший, якби хтось з ним був в парі тут, в лінії нападу, то, я думаю, міг би навіть віддати пас на партнера, і той би міг пробити поворота. Коваль буде вбивати цей м'яч. Копаловець чи Бонні? Ох, як Копаловець грає жорстко, але виграє цей дуель. Лафіта. Класна їм була. Знову Лафіта. Передача вперед на Болотель. Ой, на Бонні, перепрошую, тут Канібулоцький аж вискочив з воріт. Ну, ще б трошки, і можна було б і четвертий забити. Рібері зараз йде по флангу, проти нього Тимчик. Втрачає м'яч, все-таки зажав його Тимчик до лінії. Підказує там Катерій, що робити. Просить він більш команду грати більш комбіновано. Ось Ковтун, передача на Хесе, не виграє він другий поверх. Лафіта. Ой-ой, жорстко грають Минай, ну видно, що хоче все-таки відігратися, але Колос трошки збавив темп, як я бачу, і деякі є помилки. Олійник з м'ячем, проти нього Маємбе. Олійник не зумів обіграти Маємбе, але тут зберігається м'яч, знову Олійник, подача на вороти, Чигринський. Точніше, м'яч від Чигринського, зрикошетив на Котовий. 88-ма хвилина матчу у нас вже. Подача на Бонні, Бонні удар по воротам, Канібулоцький знову витягує тут. І повторний Котовий, Вільямс, подача на ворота, Бонні знову б'є, але не попадає. Не попадає і цього разу нападаючий Колоса. Ще є шанси, от бачите, Минає виграв попередній поєдинок у Кіян 2-3, а тут поступається в цьому матчі. Халк з м'ячем, тут у нього Цуріков. І, схоже, Цуріков загнав його. Вільний удар. Ну, ще, можливо, ще Колос проведе одну атаку, якщо навіть це дадуть. Імбула з м'ячем зараз. Імбула може віддавати пас на Вільямса. Вільямс може бити, тут Маскерано спиняє, але Імбула подача і Котовий. Я думаю, що це останній Котовий в цьому поєдинку буде. І Колос, швидше за все, переможе в цьому матчі. І що ж, так, фінальний свісток, Колос бере реванш у Закарпатській області і перемагає Минай. А у Минай це третя поразка вже в чемпіонаті. От. Ось бачите, статистика матчу у нас показує, що Колос сьогодні зіграв сильніше. Ну, ще б трошки, якби Минай дотисли, то може б і забили б третій гол, але не вдалося цьому команді Катерія виграти. Кращий гравець матчу у нас Вильфред Бонні, оцінка 7,5. Також 7,5 у Джанелі Імбула. І 7,0 у Георгі Вільямс. Ну, в принципі, хорош. Добре зіграно. У Минай відзначити можуть тільки Рібері і Халка, які сьогодні зіграли краще всіх. На мою думку, забили голи, 6,0 оцінка. Але кращим показує Маємби, Копуловця
і в яких оцінки 6,5. Ну, тут я не згід. В захист сьогодні провалився. Лунає особливо центр. Опара Чигиринський, Маскірано. Що буде робити Катрій, поки нам невідомо, які він зміни в наступному поєдинку зробить, але одне можу констатувати, що Минай трошки став гірше грати. Забивав у нас Франк Рібері у Минає, 12-та хвилина, потім 3 голи забив Вілфрід Боні, зробивши хет-трик в цьому матчі, завершивши в першому таймі ще, ну, точніше перемогу. От, паси були від Миколи Шапаренко, Георгій Вільямс два рази йому віддав дві передачі. От. І 72-га хвилина, Халк скоротив відставання з пасом Михайла Кополовця, але це йому не дуже допомогло. Жовті картки отримав Франк Рібері сьогодні і Мар'ян Швед. І заміни, які сьогодні відбулися в цьому матчі. У Минає виходив Матеус замість Василя Пеняшко, потім Хесе Родрігес вийшов замість Маріо Балотелі, підсиливши гру. І в кінці матчу Олексій Ковтун змінив Владислава Миколяка. У Колоса виходив Лафіта замість Мар'яна Шведа, Кирило Петров замість Сергія Рибалки і Денис Олійник замість Миколи Шапаренко. Отже, ось такий у нас поєдинок, досить цікавий, досить. Хороший поєдинок провели обидві команди, показали сьогодні результативний футбол, але Назар Коваленко вийшов з цього поєдинку сильніше. Отже, вітаю його з цією перемогою. Назарі Катерію бажаю успіхів в жодних матчах. Я думаю, що вона на цьому не завершить поєдинки і продовжить боротьбу в чемпіонаті. А на сьогодні все. Дякую вам за перегляд, до нових зустрічей і пока. Дивіться футбол.